Монтажники змонтували теплу підлогу, але не хотіли працювати сіткою. Чи варто лежити сітку на труби теплої підлоги? Як ви ставитесь до композитної сітки? Які є нюанси? Дякую. Дякую за запитання, Іван. Я багато разів казав, що якщо вас не влаштовує, як працюють хлопці, або по яких технологіях вони працюють, шукайте інших. Так, це важко. І чим далі, тим буде важче і важче. Тому що, на жаль, будівельники – це одні з перших, хто також потрапив на фронт, а робота фізично важка. От, і звісно, що люди з інвалідністю на будівництві навряд чи будуть працювати. Тому готуйтесь до того, що ціни на будівництво будуть зростати, збільшуватися, бо ми конкуруємо з нашими сусідами. Якщо ми хочемо, щоб тут хоч хтось залишився, нам доведеться піднімати ціни на виконання робіт, тому що будівельників вже не так багато. Час і роботи не багато, але після перемоги роботи стане більше, а будівельників менше, бо кордони відкриються. Так, тому ви не зможете, більшість робітників, вони люди з простим менталітетом. Да, от вони навчилися отак робити, вони і роблять. Вони не хочуть переучуватися, вони і так знають, що їх мало в вашому регіоні, ви і так у них замовите там і так далі. Але все ж таки ви повинні пам'ятати, що кожен з нас, як замовник, голосує своєю гривнею за ту або іншу послугу. Тобто, якщо ви не хочете сплачувати порушення технології, то не нанімайте тих, хто не знає технології. Не нанімайте, найміть інших. Ні, якщо вони згодні випробувати щось новеньке, добре, вони візьмуть дешевше, але ви заплатите за їх досвід більш низькою якістю робіт. І нічого з цим не поробити. Так влаштоване життя. Тому, скажімо так, є у нас класична технологія. Коли вкладається утеплювач, але утеплювач спеціальний, котрий має такі виступаючі бабишечки. Якщо ми подивимось зверху, вони йдуть в шахматному порядку. І от саме між ними вкладаються труби от сюди. Бачите? І потім зверху кладеться сітка, сварна сітка. І виходить, коли ви ставите маяки, ходите, завдяки цим виступаючим елементам, сітка нормально лежить. Вона не давить на трубу, вона не продавлює трубу. Ми отримуємо нормальну технологію. Це і є класична технологія. Тобто потім заливається стяжка. І бачите, розчин спокійно обходить трубу, і розчин потрапляє під сітку. Тобто, це стандартна класична технологія, саме ця технологія в 90-х роках зайшла на ринок України. Але справа у тому, що оці елементи, вони були дуже-дуже дорогі. На сьогоднішній день в Україні є виробники, котрі роблять ці елементи в Україні. І вони вже стали доступні. Наприклад, фірма Hirsch Paracel. Можете зайти на їх сайт і там знайти. Тобто на сьогоднішній день немає ніякої проблеми робити якісно. Далі, використовуються тут звичайні стяжки. Не напівсухі стяжки, не сухі стяжки. А звичайні мокрі стяжки. Це пов'язано з тим, щоб розчин дуже гарно обійняв трубу. Для того, щоб вона гарно передавала тепло до стяжки. Тому що якщо у вас буде місцями десь погане примикання розчина до труби, у вас з'являться температурні плями на підлозі. І вам буде неприємно користуватися цією підлогою. Далі йдемо. Товщина цього утеплювача десь біля 30 мм. У нас норми кажуть про те, що мінімальна товщина утеплювача при утепленому цоколі до нормативного повинна бути не менше 50 мм. Тобто вам треба покласти спочатку 20-ку утеплювач, а потім покласти вже спеціальний утеплювач під теплі підлоги. Раніше ми, коли йшли на поводу у замовника, на ринок ці утеплювачі не завозились, то ми клали сітку, потім клали трубу,
трубу прив'язували до сітки і заливали таким чином стяжку. Це не дуже гарно. Це не є проблема, тому що розчин потрапляє під стяжку завдяки товщині прутка. І, в принципі, багато об'єктів було зроблено. І сказати, що десь якісь там такі серйозні проблеми були, де не було. Нормально працювала, тобто, в принципі, робоча схема. І коли ви ходите по цій сітці, завдяки тому, що вона лежить на утеплювачі, вона у вас не грає. Розумієте? Недоліки, так, кажуть якби про те, що труба, коли є тиск, нема тиску, є температура, нема температури, вона грає по довжині. Я не перевіряв, наскільки вона грає. Я серйозно вам кажу. От. Але за мою практику, а це вже біля, ну, більше 35 років, ну, ніде ніяких проблем я не зустрічав з цього приводу. Ну, просто не зустрічав. Не у нас на об'єктах, ні у інших за всі ці роки. Ще один варіант, це коли у нас йде утеплювач, потім розкладаються труби, вони прибиваються так званими скобами до утеплювача і зверху кидають сітку. Це гірший варіант, тому що коли ви будете залівати стяжку, вам треба класти якісь там дошки, ходити по них, тому що якщо ви будете сюди наступати між труб на сітку, сітка буде отак задіратися, ви не зможете виставити нормально маяки, стяжка вийде не дуже-дуже рівна, ну, тобто така трошки геморройна технологія. Ми жодного разу так не робили, не використовували, тому що це капець як незручно. А проблема того, що на сітку наступлять ногою, вдавлять в трубу, ну, мені здається, більш вірогідна, ніж протирання труби від руху. Тому раніше робилося ось так, на сьогоднішній день краще робити все ж таки ось так, спеціальним утеплювачем для теплої підлоги. Так, тепер композитна сітка. Справа у тому, що стяжка, так, це конструкція, вважається плита на упрузій основі, тому сітка тут робоча арматура. А я якби казав, що якщо у вас робоча арматура, то не бажано використовувати всякі композитні арматури. Вони з часом втрачають міцність, вони мають дуже великий модуль пружності, з-за чого під навантаженням дуже сильно розтягується як резинка. Але все ж таки це плита на упрузій основі. Якось декілька років тому у північного сусіда були проведені дослідження, як поводиться арматура в шві кладки і сітка в шві кладки, композитна і металева. І ось дослідження показало, що різниця була невелика. Тобто, коли у нас йде армування сіткою, то, в принципі, якщо це армування загального об'єму, воно працює. Тому я скажу вам так, що не дивлячись на те, що мені не подобається склосітка, вона крихка, вона ламається отак от легко. Виробники-засранці, хтось дає більше ебоксідки, менше волокна, тобто це непрогнозована якість. Але зважаючи на те, що стяжка – це плита на упругій основі, не несуча конструкція, а конструкція оздоблення, можна використовувати композитну сітку. Ну, чому ж ні? Можна. Працює. Тобто дослідження показало, що працює.